Так, рюкзак з кошиком для грибів. Від фірми Акрополіс. З карманчиком. Так, що в нас тут є? У нас тут є задній карман. Хороший. Місткий. Є термовідео, де ви можете зберігати щось з їжі. Є простий відділ. Такий відкривається повністю. Є верхній карман. Також є всередині кошик. Кошик виймається. Також можна зберігати просто рюкзак, знизу є сітка, щоб гриби не парились. Ззаді зроблено армованість, щоб спина не запотівала, гарні плотні шлейки прошиті, гарна фурнітура.